Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Я ведуча Соломія Струс. У Заліщиках зафіксували перший випадок коронавірусної інфекції. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, захворів 57-річний житель Заліщиків. Він священник. Працівники обласного лабораторного центру обстежили членів сім'ї хворого. Це 5 осіб. Оксана Чайчук телефоном розповіла, які заходи зараз проводять, щоб не допустити розповсюдження інфекції. У нас підтвердився випадок захворювання на COVID-19 жителя Заліщицького району. Зараз він госпіталізований в інфекційне відділення, в боксовану палату. Вночі обстежені члени сім'ї, результати що отримуємо по членах сім'ї. Далі ми починаємо працювати з органами влади і священнослужителями. Збираємо контакти, тому що контактів буде дуже велика кількість. І це і по родині, і по роботі, і просто по дружніх стосунках. 5 контактних по сім'ї. Тому об'єми дуже великі. Будемо проводити дезінфекцію у вогні. Як сімейному, так і загальному по району. Обмеження руху за межі Заліщицького району буде, пересування людей. Ну і будемо проводити таку освітню роботу серед громадян, щоб вони обмежували свої походи в магазини без потреби, щоб не збиралися навіть невеличкими групами. Ми працюємо в круглодобовому режимі. Працюють наші вірусологи, дві лабораторії, вірусологічна лабораторія і лабораторія особливо небезпечних інфекцій, 5 лікарів. Працюємо паралельно на двох апаратах ПЛР. Для того, щоб мати швидко результати. Зараз ми будемо збирати техногенну комісію. В обласній адміністрації підключаємо всі райони. Будемо працювати алгоритми далі вже по даному випадку, щоб не трапилося таких випадків в інших районах. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев повідомив, що зі Заліщицької районної лікарні чоловіка перевезли в інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Володимир Паничев розповідає, в якому стані хворий. Наскільки мені відомо, в людини стабільний стан середньої тяжкості. Наскільки мені відомо, стан хворого не потребує штучної вентиляції легень. Чи перебувала ця людина за кордоном? Ні, не перебувала. Як кваліфікується цей випадок? Очевидно, як випадок внутрішньокраїнного зараження. Тобто ситуація така, якщо ми говорили раніше про недопущення завезення на територію України чи області, зокрема, цього захворювання, то тепер йдеться про недопущення розповсюдження. Де будуть перебувати лікарі, які працюють із цим хворим? Я нагадаю, що це інфекційне відділення спеціальне, хворий знаходиться в боксі. А лікарі забезпечені засобами індивідуального захисту, тому пересування таких лікарів по території не обмежується за умови дотримання ними всіх вимог протиепідемічного режиму. Чи обстежуються члени сім'ї захворілого? Так, матеріал вночі. О пів на четверту ночі був доставлений до Тернопільського обласного лабораторного центру. Матеріал опрацьовується. Сьогодні члени регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Тернопільській облдержадміністрації проголосували за введення в області режиму надзвичайної ситуації. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, на в'їздах зі Заліщиків встановлені поліцейські пости. Виставлені 3 так званих карантинних пости на в'їздах і виїздах з міста Заліщики для того, щоб дати десь перевіряти тих людей, які виїжджають в місто, наявність температури. Це приблизно виглядає таким чином, що 2 поліцейських мають автомобіль з собою, мають можливість вимірювати температуру. Значить, вони зупиняють проїжджі транспортні засоби, вимірюють в людей температуру, якщо немає претензій, люди їдуть далі. Якщо є в людей температура чи інші підозри на захворювання, то людям пропонується пройти, визвати лікаря чи визвати швидку на місце події, чи звернутися в швидку допомогу для того, щоб провести всі необхідні заходи, які бувають в таких ситуаціях.
Режим надзвичайної ситуації ввели також у Тернополі. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні оперативного штабу протидії коронавірусу та комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Це зробили через перший випадок коронавірусу. Під час режиму надзвичайної ситуації в місті не їздитиме громадський транспорт, діятиме масковий режим, а при в'їзді та виїзді з Тернополя будуть блокпости, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Які ще обмеження діятимуть та хто матиме змогу їздити спецтранспортом, розповість Богдана Сарабу. О 10-й годині в Тернопільській міській раді скликали позачергове засідання оперативного штабу протидії коронавірусу, комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і виконавчого комітету міськради. На ньому створили окремий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та ввели режим надзвичайної ситуації в місті. Кваліфікувати епідемічну ситуацію на території Тернопільської міської територіальної громади як медико-біологічну надзвичайну ситуацію природного характеру місцевого рівня. Начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук розповів, на території Тернопільської громади облаштують 10 санітарно-патрульних постів. 15 квітня на трасі міжнародного значення М-19, пост на вулиці Купчинського, вулиці Корольова, пост на М-12 з Барівським кільцем, пост Великі Гаї, пост М-19 вулиці Миколаївська навпроти ресторану «Шинок», пост село Петрики біля маркету АТБ, пост М-12 сервісний центр, пост М-09 біля автозаправки «Автотехсервіс», пост Біла Бродівське перехрестя, пост текстильна об'їзна. На брифінгу, який відбувся після засідання оперативного штабу протидії коронавірусу, міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив, що з понеділка в Тернополі не їздитиме громадський транспорт. Тролейбуси і автобуси будуть виконувати лише спецрейси. Ці спецрейси будуть забезпечити доставку на робочі місця працівників медичних установ і закладів, працівників аптечних установ, працівників комунальних служб, правоохоронних органів, працівників заводів, виробників, які займаються виготовленням продукції харчування, це хлібзавод, молокозавод, лабораторного центру, а також інших служб і органів, які мають забезпечити нормальне повноцінне функціонування і життя міста Тернополя. Для мешканців Тернополя громадський транспорт буде недоступний, він не буде функціонувати, тому всім буде необхідно скористуватися або власним приватним транспортом, або приміщатися пішком. Також визначено базові лікарні в місті Тернополь, які будуть займатися ліквідацією епідемії. Значить, базова лікарня, яка буде надавати всю необхідну допомогу, проводити головне лікування, буде Тернопільська лікарня номер 1 або лікарня швидкої допомоги, а також дитяча міська лікарня в частині лікування дітей. Лікарня, де будуть приходити мешканці обсервацію, ізоляцію, це буде лікарня номер 3. Крім того, згідно рішення обласного штабу, Тернопільська обласна лікарня, Тернопільська районна лікарня визнані такими, які також будуть брати участь у лікуванні. Лікарі та люди, які будуть залучені до лікування хворих на коронавірус, їздитимуть спецтранспортом, розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника міського управління транспортних мереж Олег Вітрук. Це тролейбусні маршрути номер 2, 5, 7, 8, 9, 10, 11 та автобусні маршрути номер 1А, 5А, 6, 8, 23, 25, 35. Найперше, ми максимально постарались охопити всі райони міста для того, щоб можна було працівникам медичних установ, інших служб, необхідних для проїзду, могли добратися на роботу для виконання своїх обов'язків. До роботи на санітарно-патрульних постах також залучать працівників Нацгвардії та військової частини А-3215, каже начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. Він розповів, для чого облаштовують такі блокпости. Поліцейські будуть здійснювати скринінг разом з працівниками медустанов для того, щоб визначати, чи є температура в воді.
водіїв. Таку інформацію ми будемо рекомендувати і надавати відповідно медпрацівникам, а також рекомендувати вищевказаним водіям, громадянам їх, щоб вони, саме перше, це самоізоляція, також звернулися до своїх лікарів для подальшого проходження відповідних процедур. Будуть пропускатися медики, відповідно будуть мати перепустки. Також працівники правоохоронних органів, або які забезпечують, здійснюють найпершочергові, тобто харчування, продукти або інше. І транспорт, який є транзитний. Транзитний транспорт, який курсує між іншими областями або по області, який забезпечує також харчуванням або іншими продукціями, гігієни і так далі. Всіх інших попрошу зараз на даний час обмежити пересування транспортними засобами без нагальної потреби, тільки лише в випадках там, в магазин, з магазину, щоб закупити їду. Всіх інших, які будуть немотивовано розказувати поліцейським про те, що вони хочуть заїхати в місто і для тих чи інших якихось потреб, їх будуть завертати в іншу сторону. Таким чином будемо на даний час працювати. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це всі новини на цю пору. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 19-й годині. Також заходьте на нашу фейсбук-сторінку і на наш сайт. До зустрічі!